Ми раді вітати в нашому музеї наших друзів і колег вже за довгою і доброю традицією. В останні дні лютого, в останній тиждень лютого ми збираємося такою приємною, дружньою, цікавою громадою, аби вшанувати пам'ять людей, які є обличчям і Волині, і України для нас найперше, ну і для цілого світу взагалі. Сьогоднішня виставка, вона особлива. Кожна виставка для нас особлива, а сьогодні якось так по-домашньому, даруйте вже за таке слово, вона особлива, тому що ми будемо говорити про матір і доньку. Ця тема, яка кожного з нас стосується, бо всі ми є дітьми, багато хто є батьками, і ці взаємини, вони для всіх знайомі в той чи в той спосіб, в той чи в той вияв. Недарма філософи, коли в них запитують, який є доказ і підстави існування для людини на землі в почуттєвій сфері, називають, що це доказ, це любов матері до дитини, а дитини до матері. І, власне, от наша виставка десь у цих регістрах розбудована, але, звісно, ця матір – це Олена Пчілка, а ця донька – це Леся Українка. Це, мабуть, не аж так унікальний випадок в історії світової культури, але в українській, безперечно, це унікальний випадок, тому що ми маємо тут дивовижні взаємини і родинні, і не тільки родинні. Ми всі знаємо ці хрестоматійні речі, що мати дала життя доньці, і на руках у матері донька з цим життям попрощалася, і ми знаємо про псевдонім, який мама подарувала доньці, але за всім цим стоять набагато складніші і зв'язки, і контексти, і взаємини, тому що так, це взаємини матері і доньки, але це ще взаємини старшого покоління і молодшого, це взаємини колег-письменниць, і це взаємини не тільки взаємини, це взаємини розбудовані в контекстах і суперництва, і якоїсь такої взаємної прискіпливості, якщо говорити про взаємини митців. І це дуже важливий нюанс, можливо, надважливий нюанс, який от розкриває оцей родинний момент. Коли є такий випадок, мабуть, декому він відомий, коли в Олександра Македонського запитали, чому він поважає більше учителя, а не батька свого біологічного, той сказав, батько дав мені життя фізичне, тлінне, а учитель, ну ми всі знаємо, що учителем Македонського був Арістотель, учитель дав мені життя вічне і духовне. От в цих контекстах, про які ми говоримо на нашій виставці, це збігається, тому що Пчілка дає Лесі Українці і життя фізичне, і життя духовне. Назва нашої сьогоднішньої виставки, вона це якраз виражає як найповніше. І з-поміж тих всіх речей, які сьогодні звучатимуть, і які ви знаєте і без нас, найважливіший, як на нас, на організаторів, нюанс, це те, наскільки Пчілка була уважною, прискіпливою, хорошою, але дуже тонкою у взаєминах зі своєю донькою. Тому що справді ще за життя оце почалося, за життя Лесі Українки і Олени Пчілки, це порівняння двох мистецьких натур, яке було на користі доньки чи не одразу. Там були різні нюанси, різні реакції, але дуже важливий момент, надважливий, Пчілка не боронила доньці іти тим шляхом, який та обрала для себе. Вона не вказувала її істину чи правду, вона вчила її шукати, цю істину і правду. І тут ми можемо це звірити навіть на якихось таких дуже простеньких зіставленнях, тому що ось ще один визначний рід того часу. Рід Старицьких, і там ми маємо батька і доньку письменників, і там просто дуже-дуже оце на поверхні ці речі лежать. Ми бачимо, як батько, ну таке слівце, наламував доньку ось на стиль письма, на стиль мислення, на якісь світоглядні речі, які були близькі йому, а не поколінню наступному. І зрештою письменниця Людмила Старицька-Чернігівська існує в культурі, в літературі, але ми не говоримо про неї на тому рівні, на якому ми говоримо про Лесю Українку, і це насправді найважливіший нюанс. Тут багато педагогів, студентів так само є, але багато викладачів, і ми всі викладачі розуміємо, як важливо не наламувати учня чи ученицю, як важливо дати висловитись, як важливо шукати самому, і це все ми бачимо у взаєминах доньки і матері, про яких ми сьогодні говоримо. Ну і ще один нюанс, мабуть, теж надважливий для нас, ми намагалися показати їх як людей. Так, як громадянок, як митців, як матір і доньку, але ще як людей, які жили у своєму часі, які мали свої інтереси, не лише високі, духовні, але й якісь життєві, прагматичні, побутові, зрештою.
Тому що все це оприявнює епоху, все це показує людей, дивовижних людей у їхній дивовижній епосі. І ми раді, що ви прийшли до нас у це свято, ми раді, що ми можемо для вас приготувати те все, що ми приготували, і ми з трепетом і надією чекатимемо на вашу увагу і на вашу реакцію. Святом, бо це справді свято. Вітаю колег з виставкою, бо ви вмієте дивувати, ви вмієте подивувати, ви вмієте кожного разу знайти якусь таку родзинку і чимось справді таким, чого не було раніше. Мені завжди дуже подобається, що у вас не є перенасичена експозиція. Я би там вже більше всього наліпила на ті стенди. У нас 75 оригіналів з наших фондів. А з наших? З наших менше. Менше. Ну, ви ж організатори, ми співорганізатори. Але всі речі говорять самі за себе. Ще справді дуже гарно, що цього разу, я так відступлю від цих речей, добавилися, певне, вперше, правда? Так. Вперше. Добавилися речі побуту кінця 19-го, початку 20-го століття. Хочу сказати, що для кожного музею побутові речі є чимось найдорожчим, тому що вони характеризують епоху. Чим її показати? Показати можна саме ось такими речами. Кожна річ в музеї має свою історію. Мають свою історію ці речі. Можна сказати, що вони косачівські. Я запитала Тетяну Ярославівну, що то за коник такий гарний? Вона каже, косачівський. Справді, це все дуже гарно прикрашає виставку. Я вас ще раз вітаю. Бажаю вам ще цікавих знахідок і з нашою допомогою. Ну, звісно. Дякую. Даю тобі думку мою, ми означили цими словами. До речі, з Віктора Гюго в перекладі Олени Пчілки назву нашої сьогоднішньої виставки. Хто така Олена Пчілка чи Ольга Петрівна Драгоманова для Косач, для Лариси Косач? Ну, ясна річ, пояснювати не треба. Я дуже довго думала, з чого почати мені ті слова, бо, звісно, історія матері і доньки – то історія невимовної ніжності, але й найбільшої вимогливості. Я так подивилася по гостях, і я бачу, в нас тут є Наталія Хімна з донькою, Ірина Павлівна з донькою. Може, чиясь донька вже підросла, і я її просто не впізнала. Але то вже є така традиція. І, мабуть, доньки можуть мамам сказати, і не тільки мамам, що мами такі вимогливі. А я сьогодні зацитую, почув слів сина. Бо ж знаємо ми, як Ольга Петрівна не просто з трепетом а і пієтетом, а просто з обожнюванням ставилася до свого первістка Михайла Косача. І дозволю собі таку цитату розлогу. Пише він лист до Зейка, своєї улюбленої сестри, пише з Колодяжного. Пише 1891 року. Ти і мама, мені здаєтеся, Жорж Занд нашої літератури. Велика весна шле своїх гонців. І ти по правді жайворонок її. Я це тепер ще з більшою певністю тобі кажу. Нам випадає доля першими отпихати човна з хвилевої пристані і пустити його у дальшу вплавбу. Хоч, певно, кінця її ми не побачимо, проте зоря таки нам ясно світить. І ми по змозі дамо добрий керунок в ту чудову путь. І він таки дійде до своєї мети. І тоді на щасливому березі згадають нас, перших керівничих на великому морі великого діла.
А справді той великий човен косачівської родини, мабуть, такий символічний Ноїв ковчег української літератури, у велику путь пустила Ольга Петрівна Драгоманова Косач. Мати? Ні, це занадто велика натура і особа, щоб навіть діти могли залишити про неї якісь свої такі аж надто категоричні чи навпаки захоплюючі спогади. Власне, спогади про матір залишилися, але починалися вони якраз зі спогадів Ольги Косач-Кривенюк. І неймовірні, я просто хочу всі ці наші оригінали показати, на них наголосити, бо кожен прочитає історію Лесі Українки і її матері, чи Олени Пчілки і її доньки по-своєму. Але от за кожним оригіналом тут справді величезна життєва історія і історія поколінь, історія письменниць, і історія люблячих людей. Це машинопис, авторизований машинопис Ольги Косач-Кривенюк. Це з її хронології, це те, що до нашого музею було передано 2010 року з Української вільної академії Нью-Йорку Тамарою Скрипкою. У нас є тут кілька таких фрагментів. Це точно, знаєте, це від Ольги Косач-Кривенюк. Ну, насправді, від Ізидори Косач-Борисової, бо їй довелося зберегти всю цю родинну історію, зберегти для нас з вами, зберегти як велику пам'ять роду. Ну, і, звісно, ось це фото Ольги Петрівни Драгоманової Косач 1865 року. Красуня, яка вирізнялася особливим гострим розумом. Ну, а ще тим словом, яке уміло так дітнути серце Петра Косача, що закохався у неї з першого погляду. Якою була Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, у дівоцтві згадує дуже цікаво Софія Русова. Про те, що Ольга Петрівна і її братова Людмила Драгоманова щоразу на публіці з'являлися у розкішних народних вбраннях, якраз можна довідатися із спогадів Софії Русової. Але якими були ті убрання? Ну, інтрига попереду. Є в цих спогадах ще одна важлива деталь, зауважена донькою Олени Пчілки. Наша мама не любила хатньої роботи, але могла запросто спекти так звану бабущину паску під настрій. І наша мама була людиною, яка вміла ефектно виглядати. Я залишу знову ж це на подальшу інтригу, бо справді той ефектний вигляд і оте стеження за модою для Ольги Петрівни було характерним усьому. Вона таки справді була отою Жорж Санд української літератури. Бо зверніть увагу на журнал, який називається «Зоря» 1884 року. Перший дебют з подачі матері. А нині 125 років від часу появи конварії, цього року саме. І «Пігмаліон» Олени Пчілки із епіграфом Жорж Санд. Тому наші колеги з факультету Романо-Германського мають вже багато-багато кроків назустріч до Пчілки. І, власне, ось так виглядало тих дві перших сторінки поетичної посвяти Олени Пчілки, які спонукали її доньку до творення її першої поетичної збірки. «Тільки бджола пізнає мед, затаяний в квітці, тільки поет на всьому бачить прекрасного слід». І ота Пчілчина, Пчілчин той рій, як
казав Іван Якович Франко, таки приніс багато медів нашій літературі. Ну, а найпершим досвідом дітей, найперше те, що пам'ятали вони з дитинства, берегли ціле своє життя як святощі, так говорить Ольга Косач-Кривенюк, то, звісно, робота батьків над українськими узорами. І дуже цікаво, що Ольга Петрівна постійно у своїх спогадах і якихось коментарях наголошує, що поруч з нею був її чоловік. Вона говорить про те, що сама би не справилася, якби не Петро Антонович. Ну, про альбоми Олени Пчілки і про ті узори, а там зібрані узори не тільки вишивки, але ще й писанки. Ну, ми так вже випереджаючи події, бо наближається час до Великодня. От за Пчілчиними узорами можна не тільки вишивати, але ще й писанки розписувати. А ще є розкішна її праця, українське селянське малювання на стінах і багато-багато інших її перших кроків, які потім повторили і її діти. Ну, скажімо, і Лариса Косач замальовувала узори кримсько-татарські. Ольга Косач-Кривенюк таки взагалі вступила насправді в материн слід, тримаючи оту родинну традицію збирання і фіксування українських орнаментів. Луцьк – це взагалі розкішна частина нашої експозиції, бо мені вдалося закласти в Луцьку камінчик української культури. То я Пчілку процитувала. І таки справді їй це вдалося, бо ось ця частиночка нашої експозиції, ну, неймовірна просто. Це петербурзький альманах «Нива», 1884 рік. Тут такий дотепний, ну, правда, на жаль, анонімний автор цієї замітки, такий розкішний фрагмент не спогаду, а опису Луцька залишив, особливо в останньому абзаці. Що просто я потримаю знову інтригу, бо хочу, щоб підійшли і почитали. Тут йдеться про те, що в Луцьку, звісно, гарно і старе, старовинне місто, але життя таке тихе, провінційне, і тільки два полки – гусарський ще кавалерійський пожвавлюють життя цього міста. Так от Ольга Петрівна якось вміла, так би мовити, знайти потрібні слова гусарам і кавалеристам, щоб вони допомогли їй із формуванням української бібліотеки, з закупівлею книжок і з театром для української публіки. Бо, виявляється, в Луцьку теж були театральні скандали і інтриги. І українська трупа, яка хотіла виступати і мати своє приміщення і своїх акторів, була, так би мовити, ну, якщо не в контрах, то абсолютно не в фаворі, бо російськомовна трупа постійно була підтримувана владою. Насправді, життя у Луцьку було сповнене у Пчілки різних вражень. І тут знову треба згадувати Петра Антоновича Косача і його участь у Луцькому Христовоздвиженському братстві як одного із братчиків. Тут треба говорити про їхнього спільного, про їхнього приятеля родини Ореста Левицького, який теж Луцьк уславив і в історичних працях, і в художній літературі. Ну і, звісно, поезії. Волинські спогади Олени Пчілки і поезія «Вічі» Лесі Українки. Літературознавцям є над чим працювати, і меморій. Комірець і рамка, і машинопис Ольги Косач-Кривенюк Косачівський, як і ця вазочка, теж із родини Косачів, і тумба Олени Пчілки. Тумба Олени Пчілки, яка стояла на її останній домашній адресі, на тій вулиці Овруцькій, саме там, куди до неї прийшли, аби її арештувати. І навіть тоді вона сміялася від того, що хвороба її врятувала. Олена Олександрівна, ми
задаємо тон інтриги, вже розкриваємо, а далі будемо рухатися. Дорогі колеги, ми зробимо невеличку новелу у романі про Олену Пчілку. Вставна новела. Хай пробачать мене акули музейної справи. Я початківець в музейній справі, мене Тетяна Ярославівна багато чому вчить. Так, оскільки я більше зі студентами займаюся такою роботою просвітницькою, але музей наш теж, незважаючи на те, що має менше набагато раритетів, ніж волинський краєзнавчий, але місія нашого музею справді просвітницька – зацікавити темою, зацікавити ідеєю, зацікавити людьми і епохою. Оскільки ми сьогодні говоримо про жінку епохи Фін-де-Сьєкл, ми не можемо не говорити про цю епоху. Ми мусимо цю епоху показати вповні, в різних її проявах, щоб відчути оцей смачний, як кажуть євреї, цимус, оцю смакоту цієї епохи. Ну, Наталія Хімна справді помітила, що речі вжитку, речі побуту, речі модні речі, вони теж складають нашу епоху. І якби від нас забирати все, що стосується епохи, ми би багато чому подивувались, ми би стали сірими і нецікавими. Як цікаво переглядати старі свої світлини, скажімо, 20-річної давності. Сміємося над собою часом, правда? Боже, що ми носили, який одяг, які зачіски були у нас, правда ж цікаво. Але це є частина нашого життя. Чи можна говорити про епоху без людей? Звісно, що епоха була би неповною. А чи можна говорити про людину, про постать без контексту епохи? Не можна. Сьогодні ми, тримаючи довгу інтригу, ми вирішили зробити такий, можливо, навіть сміливий експеримент. Наталія Хімна потім скаже, чи ми мали на це право, але думаю, що маємо право. Ми зробили таку інтригу, їх сміливий експеримент. Ми дозволили собі ті речі, які ніколи, можливо, раніше не дозволяли в такому класичному академічному викладі традиційної виставкової манери. Так? Ми дозволили собі сьогодні трошечки легкість у демонстрації речей, які представлять і Олену Пчілку теж. Коротке лаконічне слово «мода», яке розуміють різними мовами світу, так чи ні? Що воно включає в себе? Мода – це стиль. Можна відчувати моду в одязі, в аксесуарах, в інтер'єрі, в архітектурі, в читанні, в літературних новинках, в книжках, так чи ні? Ми слідуємо моді завжди. Ми в тренді. Чи була Олена Пчілка модною? Звісно, що була. Ця жінка завжди була в тренді. І, можливо, навіть випереджала свою епоху, про що свідчать численні документи та її погляди, і її вплив на її дітей. Та її діти самі, напевно, є свідченням того, що ціла родина Косачів набагато випереджала свою епоху. Вашій увазі представлені модні новинки, вірніше, модні речі, які, очевидно, такі були теж і в помешканнях, в яких доводилося жити Косачам, переїжджаючи з квартири на квартиру, з міста в місто, з країни в країну. Але завжди жінки з собою мали різні цікавезні штучки жіночі, які робили їх жінками, робили їх неповторними. Тут представлене дзеркало настільного столика, такого, очевидно, за яким виходили в світ чи готували себе до зустрічі гостей, до якихось візитів, і Косачі, очевидно, теж. Невеличкі такі речі, які, напевно, доповнять цю епоху. Олена Пчілка. Справді, ми сьогодні говоримо не лише про неї, як про мисткиню, як про громадську діячу, як про маму Лесі Українки, як і про жінку, яка цікавилася всіма модними віяннями. Модні віяння, які приходили з Європи, які жадібно вбирала ця родина і Олена Пчілка теж. Не лише модні, загалом це були ідеї суспільні, ідеї політичні, ідеї літературні, ідеї мистецькі. Ніхто з вас, напевно, не заперечить, що мода є теж частиною мистецтва, правда чи ні? І це мистецтво, яке, напевно, дозволено трактувати кожному по-своєму і притримуватись його чи ні, чи мати свій власний модний стиль. На жаль, цій темі гардеробу, одяжі, моди в родині Косачів присвячено буквально на пальцях порахувати статей.
Світлано Коленниківно, можна вас? Де ви там є? Дуже рада, що ви є тут сьогодні, тому що ви такі суголосся буде мені з вами, тому що саме Світлана Каленниківна, наша поважна професорка, присвятила одну зі своїх статей власне дослідженню одягу, одежі в епістолярії Лесі Українки. І це надзвичайно цікавезна стаття, з якої можна довідатися неймовірні речі. Ще про стиль Олени Пчілки, як любила одягатися, як любила представляти себе у світі, присвятила своє дослідження фото світлин Тамара Скрипка, колишня завідувачка нашого музею Лесі Українки і людина, яка багато яких раритетів нам із океану, з Америки передала. І Тамара Скрипка помічає елегантний аристократизм в манері одягу Олени Пчілки. Шляхетна панянка дворянського походження, яка закінчила курси благородних дівиць, була навчена гарним манерам з дитинства і мала неймовірний смак до одягу. І все життя вміла гарно і доречно до події, до якоїсь дати одягатися. Вам, у вашій увазі представлений дуже цікавий, ну, копія, звісно, що копія одного документу, який був знайдений в архіві Олени Пчілки. Це замальовка, очевидно, таки, ми точно не знаємо, але якщо в архіві Олени Пчілки, можливо, і рукою самої Олени Пчілки записано про спідницю, складку, про модний ліфчик, ліф, тобто верх жіночого одягу, який вона, очевидно, замальовувала. Шити Олена Пчілка сама особисто не любила, замовляла в модних модисток, ушвачок, білошвеєк, які брали, до речі, дуже дорого. Світлана Каленниківна там правильно вказує, цитує, що Леся Українка не раз зауважувала, що «Ой, так дорого беруть ці швачки, краще я сама собі пошию, бо моїх фінансів на це вже не вистачає». Олена Пчілка сама не любила шити, але сконструювати складну модель сукні могла залюбки, замовляючи в модних салонах, зокрема Євгенії Рашевської, з якою була дуже знайома, в модистки, дуже відомої теж, яка славилася своїм стилем, своїм смаком. В вашій увазі представлений такий стенд, який демонструє, напевно, стиль тогочасний кінця 19-го і початку 20-го століття, що нас цікавить найбільше, це початок 20-го століття, дуже цікава епоха. Представлені журнали, які виходили і в Російській імперії тогочасній, які можна почитати, так, це і мода, модний кур'єр, модний вісник, мір женщини, в яких розповідали про найновіші віяння французької та італійської моди. До речі, в Російській імперії можна було придбати або купити навіть у Європі, куди їздили часто і Косачі теж, і їхні друзі, європейська версія американського Vogue, який з'явився у 1892 році, до речі, в Нью-Йорку. Vogue читали, і тут вам представлений такий ніби колаж, паралель, так, де зображені члени родини Косачів, так, які мають теж гарні модні капелюшки, очевидно, тут Ольга Коболянська, так, які були представлені в модних журналах. Популярними були і французькі журнали, якими зачитувалися панянки шляхетні. До речі, щоб ви не думали, що мода – це щось лише жіноче, скажу вам такий цікавий факт. Стефан Маларме, французький поет-символіст, у 1874 році редагував модний жіночий журнал і під псевдонімом підписував там навіть статті і поради жінкам, як одягатися. Це до того, що це не лише жіночий уділ був і таке інше. Бачимо Ізидору Косач, Лесину молодшу сестру, найбільшу модницю, очевидно, родини, яка теж представлена в модній сукні і блузі. Це вже мода початку 20-го століття, так, дуже цікаво. Ці сукні і блузи шили самі косачівні молоді, які любили і шити, і ну, Леся, можливо, найбільше любила і вишивати, бо шиття саме називала нудною і марудною роботою.
Раритет, яким мусимо похвалитися, так, шкіряні рукавички Ізидори Косач Борисової молодшої Лесиної сестри. Всі, хто уважно підійде і подивиться на товщину цієї шкіри, побачить, наскільки це делікатна робота і як це гарно носилося. Панянки перед тим, як одягати такі лайкові рукавички, мали такий пристрій спеціальний натяжний, такий у вигляді п'ятірні, на який спочатку натягали ці рукавички, розтягуючи їх після довгого лежання, а потім вже одягали на руку панянці. Ну, звісно, що в таких рукавичках нічого не носили зайвого, звісно, що вони були для виходу у світ. Ми знаємо про потребу носити рукавички Лесі Українки, так, ми знаємо, що... Але і про ці білі рукавички багато... Є і в листах. Олена Пчілка пише своїм донькам: поїдете до Луцька, не забудьте придбати ще дві пари білих рукавичок для Лесі, бо ті вже зносилися. Представлені журнали – це вже 30-х років, так? Тетяна Русанівна, нагадайте назву? Наші дні. Журнал «Наші дні» демонструє, подивіться, що зараз в тренді, модниці тут всі стоять, що в цьому сезоні в тренді? Який тренд? Леопардовий принт. Подивіться, 30-ті роки. Вінтаж. Мода дає винт. Так? Вінтажна мода знову ж з'являється. І сумочки наймодніші. Так? Ще одна цікава дуже деталь гардеробу Косачів, яку ми теж представляємо. Хто знає, що це таке? Так, молодь вже зразу каже чокери. Чокер. Що англійською означає чокер? Що англійською означає чокер? Я читала, що означає душитель, так? Тобто він ніби був призначений для шиї. Мода чокера сягає своїх історичних джерел аж давнього Єгипту. Ви помічали, що єгипетські всі фараони зображені з золотими нашийними величезними такими прикрасами? Політична верхівка давнього Єгипту носила чокери. Раби ж носили дерев'яні і шкіряні чокери. Спартанські воїни носили чокери з залізними шипами, щоб їх не можна було взяти за шию і зробити їм зло. Пізніше середньовіччя, давня Греція, давній Єгипет, потім середньовіччя, епоха відродження. Це була мода шляхти, аристократії, високого світу. Жінки підкреслювали білизну своєї шиї чорними, оксамитовими такими стрічечками. В кінці 19 століття в моду серед українського дворянства на чокери, так стверджують науковці з Київського музею, до речі, ввела Олена Пчілка разом із Людмилою Михайлівною Драгомановою, своєю братовою. На фотографіях, де вони в українських строях, до речі, в кого є 200-гривенна купюра? Є тут при собі. Зазирніть, будь ласка, там Леся Українка із чокером, герданом, тобто українською це фактично є гердан, який носили на шиї. В українських строях члени родини Косачів носили гердани українські, такі вони з бісеру або з вишиваних стрічок були. А у світську одіж одягали, власне, чокери з чорного оксамиту. Тут ми трошечки стилізували, тому що такі чокери теж були присутні на тих фотографіях, які ми перегорнули величезну кількість 19 століття. Царственні особи носили ці чокери. Принцеса Діана любила дуже носити, і зараз всі ці принцеси англійського двору залюбки носять чокери або перлові, або з іншими прикрасами. Далі, інший стенд. Така буде теж така невеличка інтрига і така цікава загадка. Хто знає, чиї картини представлення? Густав Клімт. І який зв'язок між Густавом Клімтом і Оленою Пчілкою? А ми зараз вам проведемо такий екскурс цікавий. Густав Клімт, зачинатель Віденської сецесії. Це той модерний стиль австрійський в мистецтві, в літературі,
який слідував уже французьким тим модерним віянням і тенденціям. Віденська сецесія, хто бував у Відні, можливо, бачив розкішний будинок Віденської сецесії, білий, розкішний, із золотою кулею, з такими ажурними листками. Саме цей віденський сецесіон і започаткував Густав Клімт і фактично був членом його до 1905 року. Найвідоміший, найцікавіший представник модерного мистецтва Австрії. На цих трьох невипадково вибраних нами картинах Густава Клімта зображені жінки. На двох з них одна. Адель Блохбауер, улюблена модель Густава Клімта, з яким у нього, очевидно, був любовний зв'язок. Це австрійська єврейка, дружина віденського банкіра, яка позувала неодноразово Густаву Клімту в його картинах. А посередині ще одна його улюблена модель і та жінка, з якою його зв'язувало більше 20 років тісної дружби і, очевидно, таки любові. 20 років з однією жінкою, напевно, потрібно мати ще якісь почуття цікаві. Тут зображена Емілія Флюгель, дизайнерка, модельєр, яка тримала модний салон у Відні. До речі, Адель Блохбауер теж тримала модний салон, але там літератори збирались, мистецтвознавці. А Емілія Флюгель тримала модний салон, була модисткою, шила модерний дизайнерський одяг. Ці дві жінки, так, це золотий період робіт Густава Клімта. Тут зображена, як її ще називають, золота Адель або віденська Мона Ліза. Чули про таке, як її називають, Адель Блохбауер в золотому, з розкішними геометричними якимись такими малюнками. До речі, модель створена самою Емілією Флюгель для картин Густава Клімта. А на цій картині зображена та сама Адель, але вже в образі Юдиф, біблійної героїні Юдиф. Юдиф і Олоферн. Називається це перша картина, присвячена Юдифі, тому що ще була друга, пізніше в другому періоді Густава Клімта. Всі ви знаєте цю історію біблійну про Юдиф, яка фактично врятувала єврейський юдейський народ від поневолення, відтявши голову асирійському полководцю Олоферну. Власне, тут голова його, можливо, і не так чітко видно, тому що тут, очевидно, все ж таки Густав Клімт звернув свою увагу більше на жіночність, на еротизм цієї дами, яка вже зображена тут як жінка початку ХХ століття, можливо, занадто вона зваблива, занадто вона приваблива. І віденці дуже неохоче сприйняли саме таку Юдиф і називали її вперто Соломеєю, звабницею, жінкою. І тому Густав Клімт замовив золоту раму, на якій чітко написав Юдиф і Олоферн, щоб ніхто не мав сумніву, що це не Соломея. Так який же ж зв'язок, знову ж таки, між Густавом Клімтом і Оленою Пчілкою? Справа в тому, що у 1886 році в своїй першій збірці «Думки мережанки» Олена Пчілка друкує свою поему «Юдита». Тобто вона теж вже в цей період, кінця 19-го, початку 20-го століття, вона, виводячи українську літературу поза межі якихось етнопобутографічних сюжетів звичних, вона, виводячи на світовий рівень, цікавиться біблійними сюжетами, і вона теж пише про Юдита. Юдита – поема про дівчину-патріотку, яка врятувала свою країну від поневолення. Під впливом цієї поеми Леся Українка напише потім свого Самсона, знамениту поему. Збірка Лесі Українки «Відгуки» тут представлена теж не випадково, тому що на своїй збірці Леся захотіла, щоб були елементи тої сецесії, того модерну, так, який початок ХХ століття нам нагадує. І вся ця епоха, ви бачите, як перегукується із модним журналом ці всі елементи сецесійні, модерні, і на обкладинці теж збірки Олени Пчілки. Ну і на завершення своєї такої невеличкої новели, я думаю, що ви побачите,
побачили, що наша виставка сьогодні не випадково у блакитних тонах. Так, інсбляу, у височинь. Височинь думки, височинь мистецького пориву, височинь якогось чогось такого духовного, цікавого. Навіть Тетяна Руслана одягнута сьогодні в таку блакитну сукню. Так, і ще і не випадково елемент побуту у нас блакитна чашка, так? Тобто теж, очевидно, такі теж з того століття. Ми так собі думаємо, що це дуже давня річ, дуже давня. І чашка ніби постала з оповідань косачівських, про, де теж персонажем була чашка. Ми зацікавили вас темою, тобто досліджувати є що, зацікавлюватися є що, гортати якісь цікаві речі і ті самі листи, спогади є заради чого, щоб, можливо, і собі написати якесь гарне, цікаве дослідження, зробити відкриття. Дякую за увагу, передаю естафету Тетяні Ярославівні знову наступну. Подивіться, з чого починалася наша література, і це з подачі пчілки. От, власне, це перша українська книжка для дітей. Перша українська книжка для української дитини, вона так і називається «Українським дітям». Але як побудована, за яким принципом побудована ця книжка? Переклади. Переклади зі світової класики. Тому нам є над чим працювати далі. А ще як починається українська література і як формуються її класики? Теж в подачі Олени Пчілки. Ось він, отой невеликий гурток волинський, її псевдонім. Саме вона повернула нашій літературі ім'я Степана Руданського. Руданського, який вже на той час помер у Ялті, практично був усіма забутий. Я не буду в деталі і в подробиці вже вдаватися, бо тут бракує ще однієї книжки, але ми її ніколи не бачили. А Ольга Петрівна переконує, що вона є. Книжка, яка написана... Поема Єлени Ластівки, себто Лесиної тітки Олени Антонівни Тисленко-Приходько. Та книжка, яка мала би скласти тріаду перших проєктів Ольги Петрівни Драгоманової-Косач, перших проєктів засновниці української дитячої літератури, історії українського літературознавства, ну і ще історія українських перекладів, то таки теж в контексті отого «даю тобі думку мою», бо колодяж немає, а ми вже просто не могли розмонтувати всю експозицію в колодяжному, щоб випросити переклад з Гоголя, зроблені косачі Оленою Пчілкою спільно з дітьми. Бо саме у передмові до цих перекладів Ольга Петрівна якраз і виклала всю свою перекладацьку концепцію і погляди на літературу як мистецтво слова. Тоді косачі жили у Луцьку, згодом у Колодяжному, Ковелі. І, власне, історія того всього дуже цікаво зафіксована першим істориком української літератури Омеляном Огановським, з яким Ольга Петрівна вела листування. І от в тих в подачі Омеляна Огановського є цілий розділ, який присвячений косачам. А ще там є у Пчілки одні неймовірні слова, про які вона каже, що так, з моєї подачі Лариса Косач стала Лесею Українкою, Михайло Косач – Михайлом Обачним, і вже вони мають свою коротку літературну біографію. Власне, їхня біографія – то є частина моєї біографії. Ну і в доповнення наших прекрасних, так би мовити, речей епохи, ось так виглядає насправді сторінка того альбому Олени Пчілки, який зберігається в її архіві в Інституті літератури. І, звісно, не можна не говорити про Ольгу Петрівну як про жінку дуже прогресивну. Спільно з Наталією Кобринською вона видасть перший жіночий альманах, перший вінок. Історія цих взаємин, історія цієї дружби у нас теж буде на цьому тижні озвучена. Приходьте до нас у четвер в 12-й годині на філологічний факультет. У нас буде виступати доктор філологічних наук Алла Швець, яка розкаже нам,
історію власне оцього жіночих, цих жіночих рухів. Ну а ще, як починалася Олена Пчінка, письменниця, неймовірна річ, просто сама, так би мовити, арифметика говорить про цю книгу. «Альманах Рада», 1884 рік. Саме це такий перший офіційний дебют Олени Пчілки. Тут вона виступає зі своєю поемою «Козачка Олена». Поема присвячена Миколі Віталійовичу Лисенку, як, власне, от тут нам хотілося сказати про цих трьох. Ізидора Петрівна Косач-Борисова свого часу сформулювала історію дружби трьох родин. Дуже цікаво. Наші Сполучені Штати Америки. Ну, більше того, тут хочеться згадувати Ларису Петрівну Косач-Квітку, яка казала, що ім'я Лисенка і ім'я Старицького – все для мене святощі. І казала, я не знаю, чи доживу я до того часу, коли і мене будуть так пошановувати, як я шаную цих двох людей. Але без них історія нашої літератури і культури була б неповна. На цьому, власне, якраз і наголошувала Леся Українка. Звісно, Пчілчина школа і пчілчині думки – то думки її дітей і вихованців Пчілки. Можна було би цитувати дуже багато слів із спогадів Нестора Гамбарашвілі, а можна просто звернутися до одного його листа. Листа, адресованого Олені Пчілці, де він каже, що якби у мене була мама, чи коли я уявляю свою живу матір, я чомусь думаю, що вона подібна до вас. І якби у мене була мама, я би хотів, щоб вона була така, як ви. Можна згадувати Максима Славинського, який говорив про те, що Ользі Петрівні він дозволяє абсолютно будь-які слова в його сторону, бо саме вона стала його хресною матір'ю в літературі. Ну а Людмила Старицька-Черняхівська, мабуть, хоч і сама донька письменника, але все ж таки Пчілці завдячує своїм дебютом, бо Пчілка пише в своїх спогадах дуже цікаво. Буквально вирвала в люді Старицької її перший поетичний текст. Звісно, до друзів Олени Пчілки зараховуємо і Івана Яковича Франка. Різні обставини, і перше порівняння доньки і матері, і перевага на боці доньки саме за Франком. Але як потім змінилися оці кваліфіковані підходи до оцінки творчості вже в радянському літературознавстві? Постійне протиставлення, постійна боротьба між матір'ю і донькою, аж до, ну, справді, якихось спотворених сприйняттів отих родинних стосунків. А якщо говорити про листи Лесі Українки, то всі ми, поети чи не поети, буваємо не варті своїх матерів. Так напише Леся Українка. Всім, що я маю, завдячую тобі, моя мамочко, повторить вона разом зі своїм братом Михайлом. Ну і, звісно, ще одна вихованка не тільки Олени Пчілки, але і безпосередньо одна із членів родини Косачів – це Грицько Григоренко, Олександра Судовщикова. Але зверніть увагу на цю збірочку. Це така неймовірна річ, бо вона вступна стаття до цієї збірки належить Володимиру Покальчуку. Той, хто трошки знає історію міста Луцька, може якраз і згадає про цю людину, яка особисто знала і Климента Квітку, і Лесю Українку. Ну, а Ольга Петрівна таки багато зробила для пошанування свого коханого Волинського краю. Це і історія про Юліуша Словацького, це і молода Україна, на сторінках якої публікувався волинський художник Андроник Лазарчук. Ну, і звісно, хочеться згадати ще один момент із отого життєпису родинного. Всім відомі оці схвальні відгуки і той трепет, з яким
Лариса Косач вперше надіслала свій знаковий текст, лісову пісню для родинного читання. Бо саме там, у родині, якраз і були її найбільші критики. Саме лісовою піснею ушанувала родина Косачів пам'ять про Лесю Українку. Письменниця мріяла про окреме видання лісової пісні та не дочекалася його, хоча зробила максимально все для того, щоб і ілюстрації там були, і ноти, і супровід. Але є ще один такий важливий момент. Думаючи про пам'ять своєї доньки, Олена Пчілка знала, що саме цим текстом, напевне, найбільше прислужиться пам'яті Лесі Українки. Що сталося з Пчілкою? Та, очевидно, її доля і особливо життєвий фінал – це фінал отого всього, що, чого вона так прагнула. Це руйнування тих здобутків українства. Власне, перед вами дві книжки. Дві книжки, які підводять підсумок 1930 року. Ольга Петрівна залишила земний світ. І ще до того встигла подивитися на проєкт своїх оповідань, тобто це останнє видання Пчілки, надиктувала передмову, переднє слово до цих оповідань. І, звісно, в цій передмові в неї є такі дуже пророчі і глибокі слова. Я прожила довгий вік, говорила Пчілка, і якби я стала спогадувати все, що зі мною на тому довгому віку відбулося, то певно вийшли би цілі томи, але не мого життєпису, а історії нашої культури. І таки справді, якби я мала таку можливість розповідати хоча б про кожен експонат нашої виставки, то я би зайняла години вашого часу. І, ну, справді річ неймовірна. Та, більше того, ось ці оповідання – це з архіву із бібліотеки Євгена Сверстюка. А ще вони містять підпис власника Бориса Якубського. Власне, це те, що сталося з українським суспільством – розстріляні. А недостріляні – то пчілчині діти, бо змушені були в переважній своїй більшості рятуватися у світах. Ну і антологія української поезії 30-го року, мабуть, востаннє, коли Пчілку ще представляли офіційно, упорядкували її, я називаю імена, а ви знаєте, що з ними було, Василь Атаманюк, Євген Плужник, Фелікс Якубовський, обкладинка і портрет професора Василя Кричевського. От, власне, історія і Плужника, і родини Кричевських – то підсумок того, як можна знищити пам'ять про людину. Єдине, що можу сказати, що справді Косачі таки зуміли виконати оту материнську настанову. Пам'ять – то те, що передається від покоління до покоління. Люди й покоління – тільки ланцюг великого життя. І той ланцюг порватися не може. То від Лесі Українки, а значить і від її матері. Ну все. Може, у вас якісь питання, побажання, коментарі? Дякую.